Слово для зачитання наказу випуск учнів та вручення свідоцтв про повну здатність середнього освіту надається директору школи Галині Михайлівні Дергович та заступнику директора з навчання виконної роботи Ользі Михайлівні Орели. Похвальною грамотою за особливі досягнення
дійсно заслужила ту медаль. Коли всі діти інші спали, вона сиділа за книжкою і працювала. Може, в неї трохи ті книжки вкрали дитинство, але думаю, що все ще попереду. Оля нагороджена грамотою. Грамотою нагороджується тільки ті учні, які посідають призові місця в третьому і в четвертому обласному етапах з всеукраїнських олімпіад або стають переможцями Малої академії наук на четвертому рівні. Вона три рази я ставала переможцем обласних призерів, один раз призером обласної олімпіади і два рази призером обласних олімпіад, посівши друге і третє місце поспіль. За це вона нагорожена похвальною грамотою. А знак нашої такої подяки, і щоб відзначити тебе, що ти переможець, ми нагороджуємо тебе, що таке. Наталя, бажаємо їй всього самого кращого, і нехай здійсниться все те, що вона заслужила.